Час новин на 34-му каналі. У студії Ольга Овсієнко. Події середи в деталях від наших журналістів. Тиха година, просто неба. Навіщо мешканці Чаплів лягли спати під обладміністрацією? В Україні орудують чорні нотаріуси. Як не стати жертвою шахраїв? Під домашнім арештом суд обрав запобіжний захід для опікуна загиблої 6-річної Аміни Менго. Два десятки мешканців Чаплів вийшли на мітинг. Люди вимагають припинити рух вантажівок повз їх будинки, бо водії ігнорують заборонені знаки на дорозі. Чому проблему не можуть вирішити більше як 5 років, розбиралась Христина Темченко. Під стінами облдержадміністрації тиха година. Мешканці Чаплів стелять на землю простирадла, кладуть подушки. Кажуть, через постійний гуркіт від вантажівок вдома спати неможливо. Я сплю в кімнаті, яка вторая від дороги. І у мене на подушці підпригує голова. А якщо я за комп'ютером сиджу, то у мене підпригує стіл. Окрім шуму, клуби диму, бруд і вщент розбита дорога. Мешканці Чаплів в таких умовах живуть вже 5-й рік. Кажуть, 25-тонні вантажівки щодня їздять через місцеву вулицю до Любимівського та Дібровського кар'єрів. І це при тому, що за 12 кілометрів є об'їзна ґрунтівка. Ця дорога, вона якби йде в обхід нашого села. Тобто, потрібно піднятися кілометра 4 вверх, ну, якби не зовсім 4, може там 2, потім ще чуть-чуть, і обійти. Це приблизно 12 кілометрів, які вони повинні зробити. Продспоживслужба робила заміри шуму та вібрації. Показники значно перевищують норму. Через це в міськраді проїзд через Чаплі офіційно закрили. На дорозі поставили відповідні знаки. Проте крази й надалі продовжують курсувати звичним шляхом. Більше того, вони вже настільки себе нагло ведуть, вони факт нам показують і нарочно перевищають скоростний режим. Мешканці вимагають від обласної влади посприяти будівництву об'їзної дороги до кар'єрів. А ще просять встановити зрошувальні системи, аби було менше пилу від граніту та піску. Давайте ми подивимось, як працює технологічно цей кар'єр. На що видано дозвіл? Тому що дозвіл видається не просто так, щоб підривати, вивозити. Там є відповідний графік, є відповідний час. Чиновники пообіцяли надіслати запити усім структурам, які причетні до роботи кар'єрів. І вже протягом 10 днів винести відповідне рішення щодо будівництва об'їзного шляху. Якщо ситуація не зміниться, місцеві погрожують щодня перекривати дорогу. Христина Темченко, Євген Дрозд. Деталі. У Тернівці поховали атовця Олексія Вагнера. Його вбили під час перестрілки на Гагаріна у Дніпрі. Чоловік помер на місці. Олексій пішов на Донбас добровольцем. У складі 20-ї бригади брав участь в боях за Мар'янку та Красногорівку. Сьогодні проститися з ним приїхали побратими, з якими він служив з 2014-го. Просто прийшло так, що Льошка поїхав підтримати друга і все. І от така несправедливість. Я ще накануні спрашивала, коли в Дніпр. Він говорить, не знаю, Лісенька, як тільки буду, одразу сообщу. Ну, і живемо вже ж далі. І от я узнаю вечором, саме страшне сообщення, яке прийшло. Льоша Вагнер, 200-й, з Мечки. Він був безвідказний, він був вірний, настоящий, тому він був на цій зустрічі. Все. Іншого вбитого у перестрілці на Гагарина Максима Іващука ховатимуть у четвер у Дніпрі. 5 поранених перебувають у Мечникова, 2 у важкому стані, інші у задовільному. За інформацією заступника головного лікаря Едмон Саакян, одужує. Поліцейські продовжують працювати зі свідками і встановлювати обставини перестрілки. Бажали заробити, а залишилися голими. У Дніпрі 2 підлітків гуляли Монастирським островом. До них підійшов чоловік, назвався охоронцем пляжу і запропонував підзаробити, надувати човни. Хлопці погодилися. Наступного дня роботодавець відвіз підлітків на Зелений острів. Там, погрожуючи пістолетом, змусив роздягтись, сфотографував їх та забрав у них телефон і планшет. Після відвіз хлопців на Воронцовський пляж. Був встановлений местный житель 60-го года рождения, неоднократно судимый за подобного рода злодеяния, также за преступления в сфере незаконного оборота наркотиков, хранения оружия, растление
малолетних. По данному факту открыто уголовное производство по признакам части 1 статьи 187 Уголовного кодекса Украины «Разбой». Санкция статьи предусматривает от 3 до 7 лет лишения свободы. Втратити житло за лічені хвилини. В Україні орудують чорні нотаріуси. Аферисти відбирають у людей квартири, змінюючи власника в електронному реєстрі. Постраждалі потім судяться роками, доводячи, що вони справжні власники. Як не стати жертвою шахраїв? Дивіться у деталях. Ну, оцю квартиру відібрали за якихось 5 хвилин. Маленька, але затишна. Цю квартиру Сергій купив 5 років тому за майже 30 тисяч доларів. Ще 15 витратив на ремонт. Аж раптом в електронному реєстрі нерухомості побачив у його житла новий господар. На основі договір купівлі-продажу, там чіткої графа «власник» Іванов Петров. Я побачив інформацію, хто заносив ці дані, хто реєстрував. Нотаріус зробила бездомним не тільки Сергія, а й півсотні його сусідів. Я пішла оформляти права собственності і чисто случайно узнаю, що моя квартира вже мені не принадлежить. Наші квартири без нас продані, тобто, що ми вже не собственники наших квартир. Квартири нібито викупила фірма, зареєстрована на колишній вочевій базі. Але там про неї ніхто і не чув. Операцію з примарною конторою мешканці вимагали скасувати. Мін'юст погодився і повернув їм квартири. Нотаріус, яка переписала житло, як і керівники фірми примари, утекли. Ці матеріали, крім того, що ми відключаємо від реєстрів державних реєстраторів або анульовуємо їхні свідоцтва, ми передаємо правоохоронні органи. Я раджу громадянам звертатися із скаргами на обласні територіальні управління юстиції. Але не завжди там допоможуть. Анатолій свою квартиру, вкрадену у нього торік, намагається повернути через суд. Поки ж домігся лише арешту житлоплощі, аби в квартирі не оселився новий господар. Я дуже доказую, що я інвестор, вложив гроші у 2006 році, що ця квартира моя. Хотіли дочці подарити по окончанню школи. Так, і вона ж в університеті, вона вчиться, а квартира так ось бачите, стоїть. Впадати у відчай не варто, кажуть юристи. Найчастіше суди стають на бік потерпілих. Желательно, чтобы были правоустанавливающие документы на этот объект недвижимости, то есть соответствующие либо договора купли-продажи, либо свидетельства о праве собственности, если это речь шла о вновь построенном жилье. Але і нотаріуси, кажуть їхні колеги, можуть стати жертвами аферистів, які майстерно підробляють документи, і тоді немає причин відмовити в угоді. Вони підделують документи якимось образом, може бути паспорта, може бути свідетельства, може бути техпаспорта. Умудряються і нам і відповіді підготовить бюро технічної інвентаризації з підписами, печатями. Щоб житло не приваблювало аферистів, нотаріуси радять занести його до електронного реєстру, а не задовольнятися паперовими документами, які зараз нескладно підробити. Зоряна Степаненко, Ігор Крижановський, Дмитро Гончаров. Деталі. 2 місяці домашнього арешту. Суд Кривого Рогу обрав запобіжний захід для батька-вихователя загиблої 6-річної Аміни Менго. А от названа мати дівчинки на волі. Під час засідання жінці стало зле, її забрала швидка. Поліція підозрює подружжя Кудрявцевих у тому, що вони спалили тіло своєї вихованки, останки викинули в озеро. Соцслужби вже забрали у Кудрявцевих 4 прийомних та 2 рідних синів та вирішили розформувати їхній дитячий будинок сімейного типу. Прокуратура вимагатиме для батьків-вихователів більш суворого запобіжного заходу. Прокуратура вважає, що у майбутньому існують ризики перешкоджання з боку цієї особи проведення досудового розслідування. У зв'язку з чим такий запобіжний захід, як домашній арешт, буде прокуратурою оскаржуватися, ми будемо вимагати обрання особі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Дніпрі з вантажного потяга витекло понад 30 тонн 95-го бензину. Сталося це на залізничній станції «Діївка». Причина – розгерметизація. Площа забруднення – близько 80 квадратних метрів. Співробітники залізниці знеструмили дільницю та усунули витік. А рятувальники вкрили землю шаром піни, аби бензин не загорівся. Почалась розгерметизація горловини діаметром 25-30 сантиметрів. З цієї горловини пройшов виток бензину. Всього бензину витекло около 30 тонн. Площа загрязнення становила приблизно 70-80 квадратних метрів.
У Новомосковську блискавка вдарила у бак зі сміттям. Накидані гілки та побутовий мотлох одразу загорілися. Перехожі не одразу зрозуміли, що сталося. Кажуть, удар був сильний. Палало сміття понад 15 хвилин. Погасили полум'я пожежні. Пока пожарные приехали, минут 15. Мы сидели вот здесь, вот, короче, и молния ударила примерно вот здесь. И был жесткий гром. Вона врятувала життя доньки, накривши її своїм тілом. Чотирирічна Саша залишилася сиротою після одного з обстрілів Авдіївки. Зараз дитина живе з бабусею, проте залишатися в небезпечному місці вони не можуть. Червоні троянди на згадку про улюблену дочку. Страшний день 13 травня для Зінаїди Мезенцевої став чорним назавжди. Коли привозять морг і показують тільки частину тіла. Унаслідок обстрілу Авдіївки того дня загинуло ще четверо людей. Вони, як і Марія, не мали шансів вижити. Пам'ятаєте, я пам'ятаю. Ну що це за день був? Звините. Усе сталося в цьому будинку, в одному з найнебезпечніших районів Авдіївки. В суботу Марія гостювала у знайомої зі своєю чотирирічною дочкою Сашею. Ціною свого життя жінка врятувала дитину. Сама померла на очах у дівчинки. Мама мене спасла, тому що вона мене накрила, коли стекла прямо злетіли, але вона ще була жива. Пережитий жах позначився на здоров'ї дівчинки. Ребенок розмовляв нормально. Ну, а після гибелі матері боїться одна залишатися, боїться взривів. Квартира, де мешкала Саша з мамою, не раз потрапляла під обстріл. У лютому цього року осколками снарядів зрешетило стіни і вікна. Всі стіни побиті. Дівчинка намагається бути такою, як інші діти, спілкується з друзями, навіть усміхається. Проте почати нове життя можна тільки подалі від війни. Маленька Саша вже не повернуть маму. И сегодня она нуждается в новом доме, где она сможет жить вдалеке от обстрелов. И поэтому Ринат Ахметов принял решение подарить квартиру Александре. Большое спасибо Ринату Леонидовичу за то внимание, которое он оказывает жителям Донбасса, за его помощь. Теперь эта квартира будет нашей крепостью. У квартиры девчонке затишно. Если что, мы тут будем что-то заваривать. Саша с цікавістю оглядає нове житло и планує перевести сюди свого кота. Я каждый день тут буду жить, никогда не уйду. Тут нет войны. Тут тихо, спокойно. Наталія Лоба, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв. Деталі. У новий навчальний рік до нової школи у Солоному велика реконструкція. На відновлення з обласного бюджету виділили 31,5 мільйон гривень. На ці кошти школа буде з ремонтом та ще й з енергоощадними технологіями. Вони дозволять економити половину ресурсів. Будівлю звели 40 років тому і жодного разу капітально не відновлювали. Зроблено буде благоустрій території школи. Окрім того, придбаваються також обладнання для навчальних кабінетів – біології, хімії, географії, фізики, математики, лінгафонні кабінети. Є обладнання для майстерні. У проєкті у нас створити клас інклюзивної освіти, оскільки в школі навчаються діти з особливими потребами. Це буде новітня школа об'єднаної територіальної громади, новітня школа для того, щоб діти отримували освіту, яка повинна бути на селі, і вони нічим не відрізнялись від міських. Тому команда Різниченка робить упор на опорні школи, і ми сподіваємося, що і вчителя, і діти будуть задоволені. Тепер нашим дітям тут буде тепліше, зручніше, краще. Є надія на майбутнє. Зарплата буде, та не вся. Співробітники «Південмашу» отримують гроші за півтора місяця. З держбюджету на виплату заборгованості виділили 50 мільйонів гривень. Керівництво заводу очікує отримати кошти наприкінці серпня. З березня зарплату затримували більше як 6 тисячам співробітників. Повністю виплатити борги на «Південмаші» планують уже власними силами. Завод підписав договори з п'ятьма новими партнерами.
Южмаш работает по однодневному режиму сейчас. Но тем не менее, в 3-4-5-дневном режиме работает где-то порядка 40-50 или 60% от численности. И на 4-й квартал этого года уже планируется 3-дневный режим работы. То есть мы выходим поетапно из кризиса. Здати кров, щоб спокійно їсти. Віднині можна зробити тест на харчову сумісність. Він показує, від яких продуктів вам слід відмовитися, аби краще почуватися. Скільки коштує така перевірка, розкажемо у деталях. Здуття живота, поганий сон та втома – такі симптоми були у Анастасії ще півроку тому. Спробувала харчуватися виключно здоровою їжею. Та навіть після відмови від бажаних ласощів почувалася ще гірше. Результати аналізу на харчову сумісність дівчину здивували. Курицу, оказывается, мне вообще нельзя, а я ее кушала часто, и тренер мой говорил мне все время после тренировок, кушай белок, курицу обязательно. Оказывается, что мне ее кушать было нельзя, а хлеб, наоборот, мне можно было кушать. Несумісність із певними харчами в кожного своя. Більш того, це явище для організму непостійне і може змінюватися навіть у межах року. Навіть полезний продукт, якщо ви будете його употребляти за дня в день, в большом количестве, может со временем привести к возникновению непереносимости. То есть у вас не вырабатывается целый ряд ферментов, которые могут не разрушать компоненты данного продукта. Может быть генетически обусловленное. Несподіванкою стали результати тесту і для самої Наталі. Жінка ніколи б не подумала, що проблеми з травленням у неї через виноград. А тест показав, навіть на який час від нього потрібно утриматися. Исключив на полгода, мне как раз на полгода выпал виноград, мой организм перестроился, и сейчас, слава богу, я могу спокойно и выпивать вино, и кушать изюм, и все производные винограда. Аби дізнатися, як реагує організм на ту чи іншу їжу, достатньо здати 5 мл крові. В Україні її можуть протестувати на сумісність зі 100 видами продуктів. Точність такого аналізу – до 97%. Результати вносять до спеціальної харчової картки. Кожен продукт у ній позначений певним кольором. В ній 4 колонки. По колонкам перечень продуктов. Первое, то, что категорически запрещено. Второе, не рекомендовано, это оранжевое. Желтое, это уже рекомендовано употреблять. И хоть каждый день, это зеленая колонка. Утім, покладатися на результат такого анализа можно не завжди. Его точность зависит от стану здоровья. Мы только не рекомендуем это при острых периодах заболевания, особенно аутоиммунных. То есть, ну, это люди с болезнями суставов. Сахарный диабет, если какие-то там кризовые есть течения, да, то желательно подождать. Острые заболевания, острые респираторные. Если человек принимает противоаллергические препараты или гормоны. Вартість тесту у приватних клініках від 3000 гривень. Щонайменше втричі дорожче обійдеться такий аналіз, якщо кров відправлять до Німеччини. Там база продуктів на сумісність удвічі більше, ніж в Україні. Олена Кузьменко, Олександра Сигал, Валерій Рябченко. Деталі. Вперше за 40 років у Царичанці капітально відремонтували дороги. Дві головні вулиці селища тепер з новим асфальтом. 4 кілометри оновили за рахунок обласного бюджету. Зараз на робочій, соборній проводять освітлення. До кінця літа планують відремонтувати ще 2 вулиці селища. Зараз, дякуючи капітальному ремонту, який нещодавно відбувся по нашій вулиці, дорога дуже хороша, комфортна, зручна і, саме головне, безпечна для мешканців і для батьків, для дітей. Велика радість на вулиці Робочій. Появився асфальт рівний. Старикам, дітям велика радість. Діти на велосипедах, на роликах. Зараз скільки дітвори появилося. Буквально, наче їх не було, як ями були в коліно. А зараз... Такі деталі маємо на середу. Новини читайте на сайті 34UA. Залишайтеся з нами, якщо хочете знати більше.
мешканці будинку на Юридичній 3 об'єдналися в ОСББ 2 роки тому. Кажуть, найбільше витрачають на освітлення під'їзду, а саме 600 гривень щомісяця. Аби зекономити, вирішили поставити на кожному поверсі світлодіодні лампи з датчиками. Їхня вартість – 20 тисяч гривень. Люди кажуть, співфінансування, яке пропонує влада, матеріально підтримати неспроможні, адже у будинку всього 50 квартир. Скільки навіть в городських каких-то програмах нам участвувати теж не дуже є резон. Коли заходять, всім виділяють однакову суму в 200 тисяч гривень, але процент софінансування дому, якому 200-300 квартир, може поставити і 30-40%, то ми зі своїми процентами, ну там 10 максимум. Вихід знайшли у програмі громадської сили. Організація Загіда Геннадійовича Краснова вже багато років працює за принципом 50 на 50. За цей час мешканці багатьох будинків у Дніпрі змогли втілити задумане у життя і значно заощадити. Кому тільки не обращались, ніяких обіцянок і ніякої допомоги. Всі обращення повисли в воздух. Нас ігнорують. От услышала нас тільки громадська сила. За словами Краснова, рівень інфляції в Україні цього року досяг рекордної позначки. У зв'язку з цим купівельна спроможність населення падає. Самостійно утримувати ОСББ людям вкрай важко. Жителі не можуть свести кінці з кінцями. Більша частина своїх доходів у людей уходить іменно на погашення комунальних тарифів. Якщо взяти, допустимо, за останні 6 років тарифи увеличили 4,5 рази, в то время, коли заробітна плата увеличили всього 2,5 рази. Учитывая, що государство в этом направлении нічого не делает навстречу людям, то есть нічого не делает на снижение тарифов, сьогодні людям остается предпринять те меры, которые бы как бы сэкономить свои затраты. Щодо умов співфінансування, які пропонує міськрада, Краснов нагадав, бюджетні кошти – це гроші платників податків. У кожного з них, незалежно від того, де вони проживають, в маленьких або великих багатоповерхівках має бути можливість ними скористатися. Політик підкреслив, наразі дискримінація в цьому питанні очевидна. Співробітники «Південмашу» отримують довгоочікувану зарплатню. З державного бюджету на виплату заборгованості виділили 50 мільйонів гривень. Це дозволить заплатити співробітникам за півтора місяці. Кошти надійдуть наприкінці серпня. З березня зарплату затримували більше як 6 тисячам працівникам. Повністю виплатити борги на «Південмаші» планують вже власними силами – за гроші від нових проєктів. Зараз половина працівників заводу працює у одноденному режимі, а вже восени планують працювати по 3 дні. Для того, щоб прийняти цей закон, на проект очень много было усилий приложено и со стороны председателя бюджетного комитета Верховного Совета Рады Украины Павелка Андрея Васильевича. Наш земляк, и он активно очень принимал участие в том, чтобы состоялся, чтобы внесли эти поправки по Южмашу. Ну, это все состоялось и было проголосовано.